Що зараз з Кримом відбувається? От поясніть. Сезон туристичний в Криму в цьому році буде тільки для наших дронів. Виглядає так, що Крим перетвориться в острів. Пишуть про ваше звільнення можливе, пишуть про вашу корупцію, що будуть якісь розкривні статті. Приходиться бити корупціонерів, виганяти. Тут цілі клани сидять в Мінобороні або сиділи. Всі, хто буде пхати свій ніс в корупційні якісь історії, будувати схеми. Я особисто зроблю все для того, щоб ви сіли. Перший Рамштайн. Я чув, що там взагалі ледь не змушували до капітуляції якоїсь, типу, що вже шансів у вас особливо немає. Такі якісь були незрозумілі діалоги. Настрій був дуже поганий. Дивіться, ми в грудні вбили 35 тисяч росіян. Ми запропонували комплексну реформу. Роками говорять, що не вистачає грошей, щоб підняти зарплати. Де ви ці гроші візьмете? Які це сума взагалі? Потрібно 60 плюс мільярдів гривень. Які у вас стосунки з Сирським? В пресі розганяється, що у вас там якийсь жорсткий конфлікт. 5 місяців тому Михайло Федоров став наймолодшим міністром оборони в історії нашої країни. Що він отримав у спадок? Дефіцит бюджету у 300 мільярдів гривень, СЗЧ порядку 200 тисяч, а ще Київ на межі блекауту, інші міста розносили шахедами і отримав непросте пряме завдання від президента – вирішити проблему з ТЦК. Минуло 5 місяців, і Федоров хотів зробити так, аби Міністерство оборони – це не була організація, яка тільки виконує накази, а організація, яка створює свої стратегії, бачення війни і, в принципі, те, що ми не чули від усіх попередніх міністрів. Це перше інтерв'ю нового міністра оборони, і прямо зараз ви почуєте, що вийшло, а що досі і чому не вдалося. Але перед тим не забудьте підписатися на пресинг, вподобати це відео і починаємо. У вас такий темп життя останнім часом. У вас і раніше було важко фільмати, останні півроку майже неможливо. Як життя ваше помінялось? І ви коли зранку встаєте, ви не думаєте, для чого я поліз у все це? Бо посада у вас така, напевно, друга після президента за стресовістю в Україні. Є ще у главкома стресовіше також, я вважаю. Теж. В цілому, ні, я так не думаю, вже як кілька місяців. Жартую, ні. Насправді життя змінилося, якщо порівнювати з роботою в Мінцифрі, звичайно, що рівень відповідальності інший, рівень викликів інший. Тому, звичайно, що життя змінилося, але, в принципі, я перебудовую систему, яка дозволяє займатися більше зараз стратегією, реформами, полісі і, скажімо, вирішуємо базові проблеми, які були в Міністерстві оборони. Тому з кожним місяцем стає все легше в цьому напрямку. Ви прийшли в міністерство, повністю поміняли, майже все, от реально. Ви хочете задавати темп, будувати стратегії. А раніше в міністерстві цього не робили. Воно отримало замовлення, воно їх виконувало і все. Як система бореться проти вас? Тому що не всім, я думаю, подобається те, що ви робите. Це така повна революція. Ми заходили вже з певною візією, що робити. І ми цю візію раніше обговорювали. В принципі, навіть коли був в Мінцифрі, ми жили за цією візією. Ми її обговорювали з президентом, на ставці, приймали рішення щодо цього. Це відкриття ринку дронів, запуск лінії дронів, в цілому масштабна закупівля в минулому році НРК, відкриття інших ринків. Тобто ми жили за певним планом і все одно брали участь у війні навіть зі сторони Мінцифри, як член ставки. Тобто ми її краш-тестили максимально цю візію. Ми її називаємо Air Land Economy. Ми, може, про це поговоримо ще окремо, в чому полягає суть цієї візії. Але коли ми зайшли в Міноборони, ми почали по факту будувати систему, яка здатна реалізувати цю візію. Тобто ми не відступаємо ні шаг вправо, вліво, а будуємо систему, яка дозволяє будувати, якраз реалізовувати цю візію. Тому приходиться багато змінювати, приходиться нав'язувати систему управління. І насправді ще багато потрібно зробити кроків для того, щоб систему змінити повністю, перетворити Міноборону в інституцію, яка здатна генерувати рішення певні, пропозиції, в полісі, швидко це реалізовувати, контролювати і так далі. Але цей шлях зрозумілий, і ми рухаємося ним. По-простому вас запитаю. Ви прийшли, як пишуть, перевели технохіпстерів, а тут дядьки-генерали в погонах.
Ну, типу, як вони вас взагалі сприймали, що ви, наприклад, там не людина війни, да, але ви будуєте стратегію війни? Ну, важко сказати, що я не людина війни, да, з 22-го року, починаючи, якщо проаналізувати всі проекти, які ми реалізували. Тобто наші проекти знищили там більше росіян, ніж, скажімо, проекти багатьох тих, хто давно вже був кадром військовим або був в Міністерстві оборони. Тому нас сприйняли нормально. Але, звичайно, що ми з багатьма ми не можемо, знаєте, знайти спільної мови, і є там стара школа, нова школа, по-різному можна це називати. Але ми можемо перемогти Росію, якщо будемо діяти асиметрично, перемагати в кожному інноваційному циклі, будемо дбати про кожного нашого військового, будемо знаходити постійно шляхи, які є не на поверхні. Наприклад, як там відключення Старлінку росіянам, що там змінило кардинальну ситуацію. Про це, напевно, також будемо сьогодні говорити. Тобто, звичайно, а такі ідеї генерять люди певного портрету і з певним досвідом. Тому, звичайно, приходиться дуже багато змінювати людей. Причому Міністерство оборони найбільший бюджет серед всіх міністерств в країні. І дуже багато різних корупційних інтересів навколо цього бюджету. Приходиться бити корупціонерів, виганяти. Тут цілі клани сидять в Мінобороні або сиділи. І тому ще з точки зору антикорупційної роботи приходиться домашню роботу робити. Знаєте, є там візія війни, що робити, є там рішення, які потрібно приймати, а є ще домашня робота, коли ти залишаєшся після основного часу роботи і починаєш займатися фундаментальними речами, як перевести все на тендери, як побороти корупціонерів, звідки є витоки інформації, як знайти, хто робить ці витоки, хто чий, хто кого призначає. Ну, тобто є така от пласт роботи, який не військовим, не суспільству, він не на поверхні, і про нього там, знаєте, не можна сказати, що там сьогодні ми звільнили 5 корупціонерів, які пов'язані там з цією компанією. Це просто рутинна робота, яку ти робиш кожного дня. Ну, за 5 місяців ви ловили людей за руку, от реально корупціонерів на схемах? Ми ловили людей, які, можна сказати, ми ловили людей, які зливали суть розмов з ключовим закупівельником Міноборони АОЗом, які говорили приватним компаніям, чому або як не включили певні компанії до закупівель, які з ними проблеми, або взагалі що було під час розмов на цих нарадах. Тобто ці люди конкретно представляли інтереси компаній. І ми проводили службові розслідування. Я не буду говорити, з яких інституцій ці люди, але ми проводили службові розслідування, ми проводили детектори, ми приймали і приймаємо певні там кадрові рішення щодо цих людей. Ми в перший тиждень, напевно, я зустрівся з усіма керівниками правоохоронних органів, коли мене призначили. Я взяв довідки взагалі і погляд правоохоронних органів практично всіх в нашій країні на те, що відбувається в Мінобороні. І там, де сходилися прізвище, ім'я, це стосується закупівельника АОС і самого Міністерства оборони, я запропонував всім пройти детектор. І частина людей відмовилася, було відразу звільнені, частина пройшли і були звільнені, частина пройшли і залишилися працювати. Тому, якщо говорити там ситуативно, дуже багато різних на поверхні було інтересів різних компаній, різних людей. Але потрібно змінювати фундамент цих проблем. Да, тому ми зараз переходимо на тендери. Тому провели перший тендер по артилерії, по 155-й дальній. Зараз переходимо на перший такий масштабний тендер щодо дронів. Будемо 150 тисяч закуповувати мінілстрайків через тендер і там коптерів. Тому тут потрібно побудувати інституційно правильні речі для того, щоб це працювало без ручного фактору і без моєї суб'єктивної оцінки, хто є корупціонером, а хто не є корупціонером. До речі, ми зібрали в перший також, напевно, місяць, зібрали всю екосистему Міністерства оборони, це тисячі людей. Неможливо було їх фізично зібрати, ми провели просто Zoom, і я тоді послав всім сигнал, що дивіться, от ми прийшли виконати ось цю візію, показали візію війни. Її затвердив президент, у нас є на це повноваження це реалізовувати. І всі, хто буде пхати свій ніс в корупційні якісь історії, будувати схеми, намагатися якісь відстоювати приватні інтереси або свої власні, я особисто зроблю все для того, щоб ви сіли і не вийшли. Я особисто буду займатися кожною людиною, яка буде це робити. І це непогано спрацювало в цілому, тому що я побачив, як на кожному рівні культура почала змінюватися. Але, звичайно, що потрібно впроваджувати процеси. Це не просто комунікаційна історія всередині. Це система управління, це тендери, це
Це перебудувати Міністерство оборони з нуля. Угу. Ну окей, хтось не проходить детектор. Що далі відбувається? Ви його просто звільнюєте? Там є різні, ну, звичайно, ми в першу чергу звільнюємо, окремо правоохоронні органи працюють по цим людям. Там, можливо, вже до цього були розслідування по цим людям, враховуючи те, що я до цього зустрічався, і мені дали інформацію, в принципі, які системні проблеми є в Міністерстві оборони. Хтось, є інші види покарання, якщо просто злиття інформації. Тому в залежності від ситуації. Але в першу чергу, звичайно, що цих людей потрібно звільняти і далі, щоб правоохоронці з ними працювали. Хтось вже сів? Не так швидко, але я сподіваюся, що сядуть. Точніше, я впевнений, що хтось точно сяде. Угу. Уряд прийняв вашу армійську реформу, але минулу п'ятницю я просто відкриваю телеграм-канали, і вас починають класно перебивати деякі канали, які працюють, я так розумію, в спайці. Пишуть про ваше звільнення можливе, пишуть про вашу корупцію, що будуть якісь розкривні статті, але потім статей я до сих пір не бачив. Чому так? Хто на вас тисне? Та хто завгодно, знаєте, там росіяни розкидають листівки в Сумській області, будь-яка інформація про Федорова, військового злочинця, $50 000, запускають дезінформації, що там у моєї родини є яхта і все, що завгодно. Багато таких компаній, де є російський слід, багато компаній, де є український слід від тих людей, які не отримують контракти по тим чи іншим причинам. Наприклад, ми на початку, коли зайшли в Міністерство оборони, відразу прийняли рішення не закуповувати 155-й снаряд короткий. Взагалі не закуповувати короткі снаряди, закуповувати тільки extended range, тобто дальньої дії, там 30 плюс кілометрів. І, звичайно, що там певний тиск з'явився від гравців деяких. Ми провели перший тендер по артилерії, зекономили 16% на закупівлі. Одна компанія знизила вартість одного снаряду на $1000. Уявіть собі, тобто ми купуємо сотні тисяч снарядів, $1000 на одному снаряді мінус, завдяки тому, що правильна процедура. Тобто, взагалі, ми завдяки цій процедурі зекономили 100 плюс мільйонів доларів, тільки одна закупівля. І виходить, що тут з'являються там люди, які розуміють, що по-іншому почала працювати система. По дронам починаємо проводити тендери. Наприклад, ще цікавий випадок був нещодавно. От ми закупили вперше тендери на пікапи. 5 тисяч пікапів, ще плануємо до кінця року зробити на кілька тисяч пікапів, на мотоцикли, квадроцикли і так далі. І от була заточка під тендер, де потрібно на квадроциклі технічна задача, написали, закуповувати тільки ті, де є спеціальне місце під реп і так далі. І це плюс $7 000 вартість одного квадроцикла, замість 10-17 тисяч відразу. І приходиться це відловлювати, змінювати і робити так, щоб таких заточок не було. А це економія також просто там, мільйони доларів. Тому тут багато потрібно ще цієї домашньої роботи зробити. Тобто ми хочемо за літо перевести всі ключові позиції на тендери. Це дозволить зекономити гроші. Тому звідки можуть бити, звідки завгодно. Тобто ми почали такі фундаментальні зміни, і тому, в принципі, до цього більш-менш готові. Ви згадали про снаряди. Був такий генерал-лейтенант Дейнеко, там про нього теж говорили різні схеми з снарядами. Питання в тому, що є така схема в Україні, ти займаєшся корупцією, ти потім йдеш в армію і там припиняють поки якісь провадження. Це теж схема не суперадекватна, такі люди ховаються, вони можуть продовжувати займатися корупцією в армії. Дивіться, це трошки вже не моє поле, там полісі щодо саме цього. Це більше робота правоохоронної системи. Моя задача якраз навпаки різними засобами залучати людей в армію і покращувати процес рекрутингу і мобілізації. Бажано не таким способом. Тому це вже трошки не до мене, але насправді армія не повинна бути також і якимось приводом для того, щоб наказати людину, але з іншого боку і ховатися корупціонери не повинні в армії. Тому, звичайно, в цьому проблема певна є. І ВСП працює для того, щоб допомагати правоохоронцям повертати людей, які сховалися в армії. Щотижня є кілька людей, яких забирають ВСП з армії для того, щоб правоохоронці судили цих людей. Тому цей процес більш-менш зрозумілий. І якщо буде суд, буде покарання, то цих людей є процедура, як цих людей забирати з армії. Всі розуміють, що на закупівлях були схеми, коли працювали за відкати. Ви, я знаю, проводили аудит незалежний. Був дефіцит 300 мільярдів гривень. Ви розумієте, скільки корупція з'їдала, який відсоток? Є якась плюс-мінус точна цифра на цих всяких схемках з закупівлями, на чомусь іншому, що неефективно?
Давайте я краще скажу так. Я вважаю, що завдяки тендерам можна зекономити десь до 20% на закупівлях. І якщо проводити тендери правильно, з правильними техзавданнями, спілкуючись з ринком, правильно формуючи конкурентні правила гри. А в нас є в цьому вже досвід, тому що ми до цього це робили вже до Міноборони, в Мінобороні. І можна економити до 20% бюджету. От в цьому році ми плануємо закупити дронів на, не можу називати точну суму, але це десятки мільярдів доларів. Уявіть собі 20%, якщо все буде закуповуватися на тендерах. Тобто це великі гроші, за які можна зробити і армійську реформу, можна інвестувати в нові напрямки, в розробку балістики, в інші якісь інноваційні речі. Тому дуже важливо перебудувати систему закупівель. І дуже багато людей не хоче, щоб це вдалося. Але я думаю, що ми це все дотиснемо і реалізуємо. Іншого шляху немає. Я постійно на кожному етапі пояснюю президенту всі розкладки, як це відбувається. Він постійно говорить, давай далі, тисни, давай далі. І тому я думаю, що якщо є така політична воля і підтримка, ми все це дотиснемо. Тому що, звичайно, з різних органів, в тому числі правоохоронних, є різні сигнали щодо того, тут не робіть, тут зупиніться, тут потрібно релокацію робити, тут не потрібно, тут потрібно це обладнання закуповувати. Ну, тобто є багато різних тем і сфер, про які, скажімо, ніхто так публічно і не знає, а в яких робиться зараз певна робота для того, щоб був результат. Ми пишемо це відео одразу після того, як уряд прийняв армійську реформу. Це відбувалося складно, це тривало досить довго. Наше відео постійно переносилося. І в кулуарах постійно перед цим рішенням Верховної Ради були ось такі розмови, що це все круто. Одне питання: де на це все взяти гроші? Про армійську реформу. Ті ж самі депутати вже кілька тижнів говорять, все класно, на це немає грошей. Уже, в принципі, роками говорять, що не вистачає грошей, щоб підняти зарплати. Де ви ці гроші візьмете, які це суми взагалі? Нам потрібно для того, щоб перший етап запустити армійську реформу. Ми вже прийняли нормативно-правові акти, вже анонсували, вже стартує з червня ця реформа. Ми над нею працювали останні 4 місяці. Відразу після призначення почали працювати. В цьому році тільки для того, щоб провести цю реформу, ми ще про неї детально, сподіваюся, поговоримо, потрібно 60 плюс мільярдів гривень. Ми всі ці гроші знаходимо всередині Міністерства оборони завдяки тому, що ми перестаємо купувати те, що не потрібно купувати, проводимо тендери, починаємо економити там, де можна зекономити. Ми взагалі максимально все data-driven будуємо, тобто спираючись на дані. Ми відцифрували за 4 місяці все, що можна. Від лінії бойового зіткнення до всіх постачань, до того, що важливо, поіменний список втрат людей щодня ми отримуємо і причини втрати. Тобто заходили, виходили на позиції, загинули або поранені від чого, від FPV, артилерії і так далі. Тобто ми максимально створили все, відцифрували всі дані для того, щоб приймати правильні рішення. Ось. І виходить, завдяки якісним даним ми розуміємо, що потрібно купувати, куди потрібно інвестувати. І завдяки внутрішній оптимізації ми ці гроші знайшли. Тому що якби ми чекали, поки хтось прийде і дасть бюджет, або партнери, або, я не знаю, з іншої статті, тоді б ми реформу могли і не стартувати в цьому році, а могли б вже і не встигнути взагалі почати цю реформу. Тому, звичайно, що нам не вдасться на першому кроці зробити для всіх все ідеально і всім підвищити грошове забезпечення. Але наблизитися до справедливості, до того, щоб створити правила гри, показати світ в кінці тунеля, дати свободу тим людям, які борються за нашу свободу, планувати власне життя, можливість. Для цього ми ресурси внутрішні знайшли і знайдемо на всі подальші кроки цієї реформи. Тому що іншого шляху у нас немає. Наші люди – це, скажімо, наш головний інструмент і актив, який дозволить нам, і сьогодні дозволяє перехопити ініціативу у росіян, бити росіян і, врешті-решт, закінчити справедливу війну. Тому гроші ми всередині знайшли і реформу запускаємо. Ви, коли очолили міністерство, як я чув, що перше завдання від президента – це реформа ТЦК, що йому не подобалось, як це все працює. Я так розумію, ця реформа – це наслідок.
Тому що не можна змінити назву ТЦК на щось інше, і воно буде Да, працювати. я дуже обережно ставлюся взагалі до теми мобілізації і рекрутингу, тому що є військові, які сьогодні з поліцією активно займаються темою мобілізації, які ТЦК разом з поліцією роблять цей процес. І є певні військові плани, які потрібно виконувати, є операції, є певний план мобілізації. І для того, щоб досягати цих військових цілей, військові розуміють, що є ось такий шлях, скільки потрібно людей і якими шляхами залучаються люди. Але ми підійшли до цього питання більш системно і подивилися на те, а яка воронка мобілізації, хто ці люди, куди вони потім потрапляють, в які підрозділи, скільки людей йде в СЗЧ, а скільки обмежено придатних, а які бригади отримують людей, а чому люди йдуть в СЗЧ, чому і багато інших причин. І ми запропонували комплексну реформу, яка дозволить в першу чергу нам вирішити питання піхоти на першій лінії, зробити реально гідну заробітну плату для нашої піхоти, залучити достатню кількість іноземців в Сили оборони України, зробити так, щоб ось ця воронка мобілізації, люди, які потрапляють у військо, менше йшли в СЗЧ і залишалися в армії. Для цього є, по-перше, можливість повернутися в СЗЧ. І ми запустили новий простий шлях в кілька кліків. Ти обираєш топ-підрозділ, в який ти повертаєшся за певним рейтингом. Ці підрозділи обираються. Автоматичні переведення в рамках корпусу і, скажімо, фізичного корпусу, де не юридичного, а в рамках корпусу, де він стоїть, які бригади до нього заходять в оперативне підпорядкування. Можливість переведення автоматичного для того, щоб люди менше йшли в СЗЧ. Тому що, коли ти забираєш свободу у військового, є чітка кореляція. Чим більше відмовлень від переведень, тим більше зростає СЗЧ. І ми повинні дати можливість вирішити фундаментальні ці проблеми для війська, для того, щоб зменшити цю кількість СЗЧ. Далі мішен контроль для піхотинців, для того, щоб розуміти, а скільки піхота знаходиться на першій лінії, а скільки разів було підвезення там дронами або НРК, зроблено логістичних операцій для того, щоб доставити їжу або там снаряди, або все, що потрібно на першу лінію. І далі запровадити взагалі нові контракти для піхоти. 10 місяців для піхоти, яка знаходиться вже для військовослужбовців, які є діючі. І якраз 14 місяців, якщо ви військовозобов'язаний, хочете прийти в піхоту або бути штурмовиком, то 14-місячний контракт. І в цьому ми бачимо, що заробітна плата середня там 300 тисяч гривень на місяць для піхотинця. І у штурмовиків це може бути і 350, і 400, максимум 460 тисяч гривень. Це залежить від кількості штурмів, від пошукових дій, від кількості днів на першій лінії. То це достатньо конкурентна заробітна плата в світі, напевно, одна з найбільших заробітних плат для військових у світі, якщо ми говоримо про піхоту. І найголовніше, у піхоти з'являється можливість також звільнитися зі служби і вийти, тому що неможливо бути піхотинцем в сучасних умовах більше, ніж 1 рік. Тому що зайти на позиції і вийти з позиції – це окрема складна операція. Це може займати тиждень, 10 днів, 15 днів. Це робота складна, потребує злагодженості роботи всієї бригади для того, щоб заводити піхоту. І це потребує великого внеску багатьох людей і підрозділів. І також ми впроваджуємо контракт 2-річний. Такого контракту не існувало на сьогодні. З реальною відстрочкою. Це можливість для військовозобов'язаних прийти в армію і що важливо, і що поки що, я думаю, багато військовослужбовців ще не розуміють, тому що ми цю тему починаємо тільки комунікувати, впроваджувати. Можливість кожному військовослужбовцю, неважливо, він був мобілізований, чи він вже контрактник, підписати контракт на 2 роки і отримати після цього відстрочку. І це призведе до того, що у всіх військових з'явиться світ в кінці тунеля. І це певна свобода і можливість планувати своє життя. І як анонсував президент, що з кінця цього року почнеться вже часткове звільнення зі служби для частини людей, які були мобілізовані, які вже в повномасштабній війні беруть участь. Там буде 2 критерії. Це термін служби, тобто чим довше ти служиш, тим швидше ти будеш звільнений зі служби, і кількість днів на бойових.
Тобто люди, які, наприклад, з 2014 року і зустріли повномасштабне вторгнення, вони, звичайно, що будуть швидше звільнені зі служби. Кількість цих людей буде залежати від ситуації на полі бою, оголосить Росія мобілізацію, не оголосить, тобто багато різних нюансів. Але з'являється можливість взагалі про це сьогодні говорити, і я впевнений, що ці кроки будуть реалізовані. І це тільки перший крок армійської реформи, як ми її називаємо, трансформації війська. Наступний крок буде стосуватися саме процесу мобілізації, рекрутингу, трансформації ТЦК. Але ми повинні вирішити фундаментальні проблеми. Ми повинні зробити так, щоб наша армія була боєздатна, могла зупиняти ворога, могла наносити ворогу удари. І тому ми почали з першого кроку, який є фундаментальним для цього. І важливо, що ми бачаємо реальність завести таку кількість іноземців в Україну, і ми відкриваємо ринок взагалі для створення компаній, які будуть займатися рекрутингом іноземців, щоб 20-30%, можливо до 50% людей на першій лінії серед штурмовиків це були іноземці, які за таку високу заробітну плату воюють в Україні. І, можливо, я там деякі проекти там ще пропустив, тому що їх там більше, да? Але в цьому полягає фундаментальна ідея того, що ми робимо. І наступним кроком буде вже якраз ми почнемо трансформацію самого процесу мобілізації, виконавши перший крок домашню роботу. Окей, про воронку. Будемо тепер розбирати все поетапно. Ви порахували воронку. З усіх мобілізованих до лінії бойового зіткнення. Скільки доходить відсотків приблизно? Ну, ми не можемо цього говорити публічно. Ми чітко розуміємо цю воронку, ми знаємо цей відсоток, ми знаємо, скільки люди заходять разів на позицію, ми знаємо, скільки в середньому на першій лінії знаходяться піхотинці, скільки в місяць в середньому штурмують підрозділи. Ну, тобто ми всі ці дані розуміємо. І коли ми дизайнили цю реформу, ми якраз враховували всі ці дані. Там, ми не можемо говорити це там, в паблік, тому що це відкриває для росіян можливість розуміти, яка у нас мобілізація, скільки людей не потрапляють на першу лінію і так далі. Грубо кажучи, можемо сказати, що це навіть не половина людей Потрапляє на лінію бойового зіткнення? Ну, можемо, звичайно, сказати. Скільки мільярдів витрачалося на людей, яких по факту десь впіймали, і вони потім все одно втікають? Ну, це ж дуже великий відсоток, всі це розуміють. Ну, коли людина йде в СЗЧ, то якраз не платиться заробітна плата, але витрачаються ресурси на те, щоб знайти людину, там, почати навчання цієї людини і так далі. Тобто, звичайно, що велика кількість грошей витрачається на сам цей процес, який не призводить до певного результату. Тобто ми цю воронку розуміємо, ми запустили окремий проект, він називається «Чек-ін мобілізованого», для того, щоб розуміти, а скільки людей отримали повістку, а скільки потім потрапили там, в ТЦК, в ВЛК, скільки потрапили в навчальний центр, скільки не доїхали з навчального центру в там, свою бригаду, військову частину, чому не доїхали. І там також познаходили велику кількість різних аномалій, з якими ми розбираємося, що людина була мобілізована, потім не потрапила в військову частину, але немає в розшуку в ВСП. Тобто вона як СЗЧ, але не в розшуку. Тобто не було багато даних відцифровано. Тобто там потрібно наводити порядок в цьому напрямку, ми його наводимо. Ви казали, що були проблеми з закупівлями, схеми. Тут так само є схеми, навіть з іншого боку, коли хтось на цьому будує бізнес. Ну, по факту, там, ледь не торгівля людьми відбувається. Всі це розуміють, історії там, про вихіди з бусики і так далі. Наскільки це складно побороти, тому що це, по-моєму, вже наскільки масштабно в якийсь момент стало? Дивіться, в чому, я вважаю, була проблема фундаментальна Міністерства оборони? В тому, що переклалася певна відповідальність на мобілізацію, на самих військових і поліцію, і фундаментальна полісімейкер, як Міністерство оборони, не запропонувала шлях, як вирішити проблему на першій лінії, в армії, з кількістю СЗЧ, для того, щоб перебудувати сам процес примусової мобілізації, яка є сьогодні. І тому, звичайно, мені там було б, напевно, вигідно прийти і сказати, все, типу, там, ТЦК – це якби суто корупційна лавка, закриваємо, не робимо мобілізацію
і більше, і тепер тільки рекрутинг. Да? Але питання, скільки людей потрібно на першу лінію, і скільки ми вбиваємо росіян для того, щоб вони не просувалися, яка нам потрібна кількість людей мобілізованих і багато інших питань, які ми розклали, зрозуміли для себе, вони нам дали відповідь на те, що нам потрібно зробити цей перший крок. І потім переступити до того, щоб трансформувати сам процес мобілізації людей. І ти не можеш змінити цей процес, якщо в тебе немає нормального контракту, немає термінів служби, немає потім відстрочки, немає можливості перевестися, немає гарантії, що якщо ти підписав контракт на певну спеціальність і в певну бригаду, то ти точно будеш там служити і тебе не відправлять на якусь іншу посаду. Тому потрібно було вирішити ці фундаментальні проблеми. І в першому етапі реформи ми запропонували всі рішення на всі ці кризові питання. Зрозуміло, що ви рахуєте гроші, рахуєте бюджет. В загальних рисах, що найбільше з'їдає цей бюджет? Це зарплати, це якісь інші витрати, це навчання, зброя. Зрозуміло, що ви відсотки не скажете, хоча б приблизно. Звичайно, що це заробітна плата, і всі виплати, які є, і також це зброя. А ще чимало коштів йде на відбиття атак ворожих БПЛА. І допомагати їх збивати може кожен з нас. Все, що для цього потрібно, це заїхати на око, заправитися пульсом, і гривня з кожного літра полетить на дронопад. Це спільний проект «Око і повернись живим», мета якого перехопити побільше шахедів, ЗАЛ, орланів та інших дронів. Я, наприклад, заправив 20 літрів і 20 гривень полетіло на дронопад. Це ніби взагалі небагато, але саме завдяки таким маленьким і великим нашим з вами заправкам вже вдалося зібрати понад 400 мільйонів гривень. А за увесь час проекту знищено більше ніж 40 тисяч ворожих дронів. До речі, користуйтеся лайфхаком. Якщо ви дуже сильно кудись поспішаєте або не хочете йти в зал, то заправити ваше авто можна ось тут, прямо на колоночці. Вставляєте пістолет, відкриваєте додаток «Фішка», скануєте QR-код, він є на кожній колонці, і вводите необхідну кількість літрів або суму. Зручно і економить час. Дронопад підтримав, пора й гарно попрацювати. Ви сказали, що хочете багато іноземців. Вони радо приїжджали в 22-му. Потім реально багато хто розчарувався, хотіли там паспорт отримати, якісь там законні підстави бути в Україні. Цього не було, вони поїхали. Як зараз їх шукати за кордоном? Як це відбувається? Ви приїжджаєте в умовну Колумбію, відкривається якийсь центр українського рекрутингу, чи це зовсім інша якась схема? Тут давайте, щоб ми не входили в деталі, вже це відпрацьований механізм. Є вже в Україні кілька інституцій, які займаються центрів рекрутингу, які привозять іноземців, і привозять і сотнями, і вже привезли тисячі. Є відпрацьований механізм, як вони проходять без ВВП, як потрапляють, як бути з перекладачами, скільки коштує логістика, скільки коштує навчання і так далі. Тобто є відпрацьований механізм. Але в Україні працює все те, де ти даєш свободу і створюєш конкретні правила гри. Тому ми нещодавно відкрили ринок приватного ППО. Вже 30 компаній працює. До цього ринок дронів, до цього ринок наземних платформ, ринок артилерії і так далі, приватний ринок і конкуренцію. І те ж саме ми вирішили зробити в ринку іноземців, щоб компанія могла отримати ліцензію швидко, прозоро, отримати 300 тисяч гривень за привезеного іноземця. Заробити непогані гроші на кожному іноземці. Виплати будуть поступово робитися для того, щоб якість, скажімо, і підготовка були складовою того, наскільки там ефективно компанія справляється з цією задачею. І ми впевнені, що будуть десятки компаній, які будуть привозити тисячі людей на місяць, які будуть служити в Україні. Тому що, знову ж таки, заробітна плата на першій лінії зараз стає суперконкурентною. Друге, з'являється ринок цих компаній, які будуть привозити прозоро, без корупції, без всяких схем. Ми взагалі по суті запровадили нову процедуру закупівель послуг для того, щоб запустити цей проєкт. В найближчий час буде прийнята постанова щодо цього. Тобто це складний механізм, але який дасть точно хороший результат для нас. І ми зможемо направити, скажімо, свій подальшу енергію на створення технологічних проєктів, більш технологічних, як керувати дронами віддалено і так далі. Тобто у нас там є цілий скоп проєктів, над якими ми зараз працюємо. Я чув, що у вас була одна з перших ставок, коли ви вже були міністром оборони.
прилетів шахет в ТЕЦ, і президенту, наприклад, казали, що він не прилетів, а його збили. От як таке взагалі могло бути можливо? Чи зараз є отакі якісь донесення неправдивої інформації, коли брешуть, тому що не хочуть сказати там щось неприємне? Зараз майже такого немає. У мене є такий самий планшет, як у вас, у президента, він є у главкома. Там кожна атака розбирається детально, ти бачиш траєкторію польоту кожного шахеду, ти бачиш в режимі реального часу відразу від СНС фото, або там, якщо це був збитий шахет, або якщо був прильот, відразу вся інформація в режимі реального часу. Тобто майже неможливо сьогодні маніпулювати будь-якими даними. І ми постійно їх покращуємо. Тобто у нас так, ми бачимо і ЛБЗ, і рух ворога або наше просування. Ми бачимо, скільки ми завдяки ЄБАЛам, ми бачимо, скільки ми вбиваємо на кожен квадратний кілометр. Ми бачимо відео, я можу подивитися зараз, наприклад, там на Покровському напрямку кожне відео знищення ворога, яке було верифіковано. Бачити оцінку бойової результативності всіх бригад, корпусів. Тобто сьогодні є можливість це аналізувати і приймати рішення. Плюс ми запустили A1, це AI-центр, задача якого якраз навчитися працювати з цими даними. Тобто правильно не просто щитувати ці дані, а робити пропозиції. І що ми не бачимо своїм поглядом, бо даних стає набагато більше, ніж ми можемо фізично їх обробляти, і чи можуть обробляти аналітики. І це наступний може бути геймченджер у війні, коли ми почнемо краще робити інтерпретацію даних, які ми отримаємо. Тому що дані ми отримуємо скрізь. У нас все перетворюється в сенсори з поля бою. Ми чуємо перехоплення, ми бачимо, там, коли Росія запускає дрони, на яких частотах працює перехоплення, управління. Ми бачимо, як вони логістику операторів БПЛА. Ми бачимо точки запуску шахедів. Такий об'єм інформації, який потрібно вже правильно перетворювати в якісь рішення. І тому це наступний крок, над яким ми працюємо, побудувати AI-систему, яка здатна це робити. ЦРУ, АНБ, Пентагон – усі вони мають один спільний інструмент, який надає компанія Palantir. Що вона взагалі робить? Вона збирає різноманітні дані, просто мільйони, із супутників, радарів, дронів і формує це в одну єдину чітку картинку. Головний у всьому цьому він, знайомтеся, Алекс Карп. Простий доктор філософії, а не якийсь там комп'ютерний геній. Так сталося, що за 4 роки Palantir став буквально мозком української війни. Система Призма в реальному часі аналізує, де Росія збиває наші дрони і прораховує маршрут для наступної хвилі. Вона вчиться після кожного нового перехоплення. Palantir максимально залучає штучний інтелект, допомагає планувати глибокі удари по території Росії. Капіталізація компанії – 330 мільярдів доларів. Їхні технології використовують армії НАТО і США, а головна лабораторія тестів у реальному часі – це Україна. А це Ерік Шмідт, колишній SEO Гугла і людина, яка дуже активно допомагає Україні воювати. Його статки – 33 мільярди доларів, він би міг спокійно десь чилити на яхті, відпочивати і навіть не читати новини про Україну. Але якраз таки у 22-му році він одним з перших прилетів до Києва, не злякався і мабуть, він відчув, що саме ось тут, саме в Україні, буде створюватися якась нова армія, буде змінюватися війна, і на цьому, напевно, теж можна непогано заробити. Це жорстко, але десь так і є, тому що вигідно було і йому, і так само нам потрібна була будь-яка допомога. Без зайвого галасу він заснував секретну дронову компанію, перейменовував її тричі, остання назва SwiftBet. Нуль публічності, офіс в Естонії, частина виробництва в Україні. Дрони Шмідта заточені на використання штучного інтелекту. Вони перехоплюють величезну кількість шахедів або випалюють російську логістику. Шмідт – величезний прихильник БПЛА, і навіть на одній відкритій конференції він прямо сказав, що я десь читав, ніби у Штатів є тисячі і тисячі танків. Продайте їх, а краще купіть дрони. Більше про Карпа і Шмідта ви можете прочитати у великій статті на сайті UA News. Там буде повний розбір із цих людей, яких багато хто вважає геніями. Водночас навіть працівники їхніх компаній часто влаштовують бойкоти, а їхні колеги просто їх ненавидять.
Чому так? Не буду спойлерити, посилання на статтю лишив в описі до цього відео. Що нам дає Palantir? Вони якраз з даними дуже добре працюють. Приїжджав Алекс Карп. Що він від вас хотів, що ми хочемо від них? І чи важлива, наприклад, їхня технологія, десь так як Starlink? Чи можна це порівнювати? Ми давно працюємо з Карпом. Це був перший CEO іноземної компанії, який відвідав Україну після початку повномасштабної війни. Я його привозив в травні місяці 22-го року. Palantir, звичайно, це серйозна система, яка дозволяє нам аналізувати дані, приймати певні рішення, будувати дашборди, покращувати ситуаційну обізнаність. Це певна така, скажімо, IT-зброя, яка є в наших руках і якої немає у росіян. Тому ми активно використовуємо Palantir. У нас є власний продукт, який є не гірший, ніж Palantir, це Delta. І ми дуже активно розвиваємо Дельту, і Mission Control впроваджуємо і зараз для дронів, зараз для піхоти. Тобто багато чого ми Дельта перетворюється в унікальний світовий продукт, але Palantir ми також використовуємо. І насправді Алекс Карп був просто шокований від того, як ми використовуємо Palantir. Він був шокований від взагалі нашої візії, що ми робимо, що ми плануємо наступним кроком зробити. І він говорить, що ви продаєте і ваша додана вартість не в зброї, яку ви робите, а в системі управління. І це те, що наш президент якраз говорить партнерам, що Україна побудувала систему управління певну. Вона, звичайно, розвивається, є там велика кількість проблем, потрібно багато чого зробити. А хто в світі побудував кращу систему управління під час такої війни, і її використовують для того, щоб бити такого ворога, який є в рази більше, ніж ми, у якого більше ресурсів, більше грошей, більше людей. І тому Алекс Карп це швидко считав. У нас була розмова з президентом і з Алексом Карпом. Він просто там дуже позитивний фідбек дав від того, що він тут побачив. І він точно в команді України, можемо так сказати. Тому те, що у нас на нашій стороні є такі хлопці, як там Маск, Алекс Карп, Ерік Шмідт і багато інших людей з великих компаній технологічних, це наша конкурентна перевага перед Росією. І ми повинні її використовувати для того, щоб знищити ворога. Що нам дає Ерік Шмідт, його компанія, у нього теж дуже багато цікавих дронів і технологій, які використовують. Вони в нас вчаться, чи ми в них вчимось? Я думаю, що це якраз він-він відносини, тому що якщо ми говоримо про Еріка Шмідта, це хороший приклад він-він відносин, тому що він дивиться на те, як відбувається сучасна війна і як ми працюємо з інноваціями і постійно винаходимо нові засоби для враження ворога. А з іншого боку, він приніс свою школу, цю ex-Google, з сильними розробниками, з своєю інженерною візією того, як вирішувати проблеми. І такої школи у нас ніколи не було. І от поєднання ось цих двох систем призводить до того, що у нас з'являються нові геймченджери. Там і Міропси для перехоплення, там і Bumblebee, і Хорнети зараз, і багато нових інших розробок, які росіяни скоро також відчують. Тому це нас також тягне вгору його експертиза, тому що наш ринок бачить продукти, які він створює, і конкурує. І ця конкуренція, вона призводить до того, що у нас в Україні з'являються власні інноваційні продукти з доноведенням, піксель-лок, автоматизацією і так далі. І мені подобається ця конкуренція, з іншого боку, ця взаємодія, яка відбувається. Тому чим більше буде таких Еріків, Шмідтів в Україні, приїжджати особисто на фронт, дивитися, як це працює, тим швидше ми будемо мати зброю, яку не має Росія. І ми бачимо, що в кожному зараз наступному технологічному циклі ми починаємо їх перемагати. І потрібно тримати цю тенденцію. Окрім армійської реформи, у вас є глобальна візія, це повітря, земля, економіка. Ви показали її головнокомандувачу. Яка його реакція? Тому що зрозуміло, що багато цих завдань виконувати їм. Давайте коротко скажу про нашу візію. Вона реально звучить дуже просто. Air Land Economy, тобто небо, земля, економіка. Наша стратегія полягає в тому, щоб максимально перехоплювати всі ворожі цілі в повітрі, як мінімум там 95% всіх цілей. Це і дрони, і крилаті ракети, і балістичні ракети. Друге, це зупинити просування ворога і відкинути його з там певних окупованих територій. І це там не будемо йти в деталі, де саме, як і так далі, але є і тут певний план. І знищувати як мінімум 200 окупантів на 1 квадратний кілометр просування. Зробити так, щоб для нього ціна була занадто висока для того, щоб рухатися по території нашої країни.
І наступна ціль – це зробити так, щоб у Росії не було достатньо ресурсів економічних інвестувати в війну проти України, і вони просто в певний час зупинилися з-за того, що не можуть профінансувати війну. І всі проекти, які ми реалізовуємо, всі полісі, які ми робимо, вони стосуються саме цих трьох напрямків. Є ще три ключових такі питання, які є фундаментом всього цього. Це перше, все робити data-driven, тобто спиратися тільки на дані. Чому ми втрачаємо людей? Чому саме тут? Скільки? Які були причини? Хто командує цими людьми? В чому різниця між конкретними підрозділами? Які траєкторії прольотів шахедів і ракет? Чому ми тут збиваємо, тут не збиваємо? Тобто знати все про будь-який домен війни. Друге – це він-він кооперація з нашими партнерами. Бути не просто тим, хто просить у них ресурси, а бути тим, хто дає додаткову вартість. Тому ми запускаємо там Data Room, де ми навчаємо AI-моделі наших партнерів. Тому ми запускаємо тестові юніти на полі бою, які тестують зброю наших партнерів. Тому ми ділимося даними і інформацією про те, як розвивається війна. Тому що партнери дуже багато фінансують різних інноваційних проєктів. В цілому там бюджет нашої країни, зараз європейський кредит також з'являється. Нам потрібно бути повноцінним партнером і будувати він відносини. І третє – це перемагати в кожному технологічному циклі. Ми відрізали росіян від старлінків, ми відразу отримали кардинальну перевагу на полі бою, тому що росіяни не змогли замінити Starlink. Вони не мають зараз переваги в middle strike, тому що у них немає супутникового зв'язку. В них з'явилася велика кількість проблем. У нас, якщо подивитися на ту кількість квадратних кілометрів, які ми звільняємо або Росія окуповує з січня місяця, вона кардинально змінилася динаміка. В 3-5 разів ми менше почали втрачати території, а травень взагалі став місяцем, коли ми на 100 квадратних кілометрів більше деокупували, ніж Росія окупувала. І все співпало дуже добре з операціями, які планував главком і Генеральний штаб, тому що якраз початок, напевно, наступальної операції співпав з відключенням старлінків, все це між собою, по суті, так мультидоменно спрацювало, і сміливість наших військових, планування, правильна підготовка, плюс відсутність зв'язку у росіян, плюс middle strike операції, які робляться, плюс збільшення закупівель дронів на оптоволокні, розвідки, закупівлі НРК зараз, які відбулися. Все це призводить до того, що ми перехопили ініціативу і зараз починаємо бити ворога і відкривати нове вікно можливостей для того, щоб говорити про мир. І ми бачимо, наш президент максимально робить все для цього, і ініціює на різних майданчиках цю розмову. Але це от такий системний підхід, який ми впроваджуємо. І тому, якщо повертатися до Air Land Economy, до цього плану, то він декомпозований на велику кількість різних проєктів, які ми впроваджуємо. І далі задача крок за кроком робити для того, щоб досягнути цілей. Тому що для того, щоб зупинити просування ворога, потрібно вирішити питання реформи корпусів, щоб корпуси почали відповідати за смугу, на якій вони стоять, для того, щоб в них були всі ресурси виконувати задачі. Для цього потрібно вирішити проблему мобілізації, тому що якщо українці об'єднані, є ця єдність і є цей супротив національний, Росія ніколи нічого не зможе з нами робити. Ми постійно будемо їх бити в цьому напрямку. Для цього потрібно вбивати як мінімум 30 тисяч росіян, а краще 35-40. А взагалі наша амбітна мета 50 тисяч, тому що це єдиний ресурс, який вони не можуть поновити швидко. І тому нам потрібно це продовжувати робити. І кожну реформу, яку ми запускаємо, в рамках цього плану. І ми бачимо, що цей план починає працювати. Ви бачите результати далекобійних ударів. І президент називає це далекобійні санкції наші і Служба безпеки, і ГУР, і розвідка, і ССО, і Генеральний штаб, і безпілотні сили. Вони зараз показують взагалі неймовірний результат щодо далекобійних ударів. І цей темп, і ця інтенсивність тільки нарощується далі. Про що ви говорили з Маском, що він вимкнув Starlink? Тому що це багато чого змінило на полі бою. Як вдалося його вмовити? Чи взагалі можна казати, що було якесь там вмовляння, діалог? Да, у нас була особиста розмова. Ми, чесно кажучи, коли мене тільки призначили, це був січень місяць, середина січня, взагалі там настрій був в країні, скажімо так,
м'яко кажучи, сумний, тому що Росія била по енергетиці. Пам'ятаєте, у нас по 4 години скрізь по країні було світло. І тут через тиждень-два після призначення, окрім цього виклику, де потрібно швидко перебудовувати систему протиповітряної оборони, і ми багато чого в цьому напрямку також зробили з повітряними силами, паралельно залітають перші шахеди на старлінках, які літають над Києвом. І ми розуміємо, що наша перевага, нашої взаємодії, інтеграції з західним світом стає тепер перевагою для росіян. Тому що в Росії Starlink не працює, а в Україні працює. І технологія, яка є, напевно, найбільшим геймченджером цієї війни, стає перевагою для нашого ворога. І тому потрібно було швидко реагувати. Ми спілкувалися з компанією SpaceX, але це все почало перетворюватися. А давайте дзвінок, в системну таку роботу. І я просто написав Маску, він говорить, давай переговоримо з тобою по відео. Ми переговорили і скажемо про деталі цієї розмови. Може, колись і дізнаємося, зараз не будемо говорити, може, колись і розповім, але в цілому це призвело до того, що сьогодні наша країна захищена від цього виклику. І у нас є певна перевага, є зв'язок, є можливість робити, скажімо, різні правильні речі завдяки цій перевазі. Буквально нещодавно Путін говорив про те, що в них вже майже є свій Starlink. Про що він взагалі говорить і чи є в них щось там схоже, якась нова технологія, тому що вони постійно ті технології вигадують якісь. Аналогів нет, як вони кажуть. Ми слідкуємо за «Рассвет», це проєкт в Росії. Звичайно, що потрібно прогнозувати, що буде далі. Якщо ми хочемо отримувати ініціативу, перемагати в кожному технологічному циклі, нам потрібно слідкувати, що роблять росіяни, про що вони говорять, куди інвестують. Тому ми слідкуємо. Нам потрібно бути готовими до всього. Я не вірю в дуже швидкий результат по супутниковому зв'язку від росіян, але нам потрібно бути готовим до того, що вони почнуть запускати, і вони запустили вже перші супутники, що вони будуть поступово їх масштабувати. Це не просто, на це потрібно роки, тому вони активно використовують меш-мережу. Тому вони намагаються використовувати також керовані шахеди. Ми б'ємо ці меш-мережі постійно, робимо окремі операції, як знищувати меш-мережі. Тобто це така постійна гра, знаєте, бліц в шахах, де тобі потрібно реагувати на те, що роблять вони реагують на те, що робимо ми. Тому ми уважно за цим слідкуємо. У нас є багато різних технологічних сюрпризів і новин для росіян, з якими вони стикнуться в найближчий час. Задача – тримати ініціативу. І постійно в них палає Пітер, вже немає мостів між Кримом і Суходолом. В них в Туапсе проблеми з терміналами. Паралельно з'являються проблеми, скажімо, в Донецьку з логістикою. Тобто нам потрібно постійно бути першими, тримати цю ініціативу, потрібно приймати рішення, швидко їх впроваджувати в життя. Ось ми будуємо машину в Міністерстві оборони, яка здатна це робити і впливати на цей технологічний цикл. Це ж саме було і з протиповітряною обороною, тому що нам потрібно було швидко розібратися, як трансформувати повітряні сили. Ви знаєте, що ми швидко інтегрували Павла Лазаря в повітряні сили, став заступником командувача. Він почав розбудовувати правильну структуру управління перехоплювачами. Зараз ми вже відкрили центр дистанційного управління перехоплювачами. Конверсія кардинально зросла позитивно, скільки ми почали саме дронами-перехоплювачами збивати шахеди. Ми вже до 90% робимо всіх перехоплень. Вчора буквально була в Одесі, коли інтерв'ю, не знаю, вийде, але, скажімо, від нашого запису, 42 шахеди летіли на Одесу, 42 шахеди були перехоплені. Оце хороший показник, нам потрібно масштабувати цей позитивний досвід. А це знову дистанційне управління, це правильна організація, це призначення правильних людей. Тобто це велика системна робота, яку потрібно робити. Якщо говоримо про крилаті ракети, те ж саме. Ми провадили процедури з повітряними силами After Action Review, де ми розбираємо кожну атаку, ми знаходимо, чому росіяни змінили траєкторію, що потрібно робити і далі, і так далі. З балістикою, звичайно, що складніше, тому що тут ми залежні поки що від наших партнерів, і тому важлива програма Pearl, тому важливо антибалістичні ракети отримувати. Бувають затримки певні, але ми активно працюємо, і президент особисто лідить цей проєкт щодо антибалістики нашої, і я впевнений, що ми це питання також хакнемо. Як і питання кабів, яке також залишається проблемним, але там є Гріпіни,
над якими зараз відбувається контрактування, ракета «Метеор». Тобто ми розуміємо, яка стратегія щодо боротьби з кабів, розуміємо, яка стратегія щодо балістики. Ви про Одесу згадали. ПВК «Південь» Карпенко свого часу відмовлявся використовувати перехоплювачі. Ви, так розумію, таких людей прибираєте, тому що, не знаю, вони вірять в якісь там старі методи, а щось нове до них не доходить. Намагаємося, скажімо, все-таки нав'язувати правильну систему управління. Ми, звичайно, потрібно балансувати і слухати різні сторони, але все менше стає людей, які є противниками технології. Тобто культура все-таки вона активно розвивається скрізь. І якщо порівнювати, що було в 2022-2023 році, і як впроваджувалися інновації, як зараз, то це просто взагалі інший світ. Тому тенденція дуже позитивна щодо впровадження інновацій і технологій нових. After Action Review по шахедам, я так розумію, раніше взагалі не існувало. Ні, я думаю, що завжди в якомусь форматі все одно були розбори всіх атак, але ми трохи змінили підхід до цього. Ми привели багато нових людей, які по-іншому на це дивляться. Ми продовжуємо закуповувати більше радарів для того, щоб ідентифікувати шахеди, сенсорне поле розбудовувати, новий софт впроваджувати для аналізу, Palantir активно використовуємо. Написали кілька модулів, де AI розбирає атаки, і ми дивимося, де були перехоплювачі, де не були, які траєкторії і так далі. Швидка реакція на використання меш-мережі, тому що росіяни там, наприклад, в Білорусі почали використовувати меш-мережу, або з території Росії ставлять антени, потрібно ці антени знищувати. Тобто це постійна рутинна робота, де тобі потрібно розбирати атаки і приймати рішення. Тому, звичайно, ми по-іншому стали на це дивитися. Але це дає певний результат, і потрібно продовжити це робити. Розкажіть трошки про експорт. Дуже обширна тема. Як взагалі держава це бачить? Тому що вже були випадки, про які згадував президент, що, наприклад, будувалися там втиху заводи для дронів-перехоплювачів. В принципі, держава на цьому не заробляє, це без її відома робиться. І як це взагалі все буде відбуватися? Продавати ж не тільки будемо дрони, а саму технологію, екосистему. Та модель дуже проста: ми купуємо або відпускаємо. Це стосується і спільних виробництв, так і продуктів і компонентів. Держава або викуповує, або і говорить, що сьогодні ми не готові купити, але там будьте готові нам продати через 3 місяці або через півроку. І відпускає, або там все викуповує просто і все. Тобто ми купуємо продукт або відпускаємо. І ми робимо це максимально автоматично, щоб не було цього людського фактору, якихось органів, які можуть чомусь для когось закрити експорт. Тому процедура прозора, інноваційна також, і експорт буде відкритий тільки для тих країн, які підписали з нами дрон-діл. Це важливо, вже там кілька країн підписали, я думаю, за найближчий час буде десятки країн підпишуть цей дрон-діл. По факту це певний правильний капітал президента як представника нашої країни, тому що для того, щоб отримати ПАК-2, ПАК-3 ракети для Петріотів або додатковий фінансовий ресурс, нам потрібно давати цю додану вартість нашим партнерам. І коли ти ведеш перемовини з цими партнерами, тобі потрібно мати, як говорить Трамп, якісь карти. І президент підписує з нашими партнерами стратегічні документи, в яких говориться про те, що ці країни зобов'язані просто там 10 років допомагати нашій країні. І завдяки цьому документу для партнерів відкривається експорт. Тобто вони можуть з нами будувати щось спільне, або купувати продукти, або будувати спільні компанії. І саме це є конструкцією архітектурною для відкриття експорту. І наша задача зробити все максимально цифровим і прозорим, для того, щоб експорт відпускався для компаній без жодних якихось бар'єрів. І ось зараз якраз постанова вже в уряді скоро буде прийнята. Ці документи – це не як Будапештський меморандум, сьогодні так, а завтра так. Є якісь гарантії на все це? У нас сьогодні план, якщо ми говоримо про цей рік, наш план амбітний – це 60 мільярдів отримати допомоги доларів від партнерів. І вже багато країн анонсувало цю допомогу. Тобто ми бачимо вже десь 40 мільярдів анонсоване, плюс європейський кредит. Це вже виходить навіть більше, ніж 60 мільярдів. І всі ці країни, от в нас там є найбільше, хто нам допомагає: Німеччина, Норвегія, там, Нідерланди, Швеція, Данія. Ці країни, вони планують наступні роки. Тобто вже в бюджетах на 27-й, навіть на 28-й рік є стаття
допомоги Україні. І важливо, щоб ці статті наповнювалися реальними грошима. Тому сьогодні тенденція, в принципі, вона нормальна. Більше країн дивляться, звичайно, на те, що як залучати технології з України і щось створювати для себе. І тому тут потрібно нам правильно балансувати. Ми зараз, звичайно, я вже буду скоро відвідувати, напевно, третій мій Рамштайн, напевно, це буде третій Рамштайн. І, знаєте, перший Рамштайн починався з того, що це був якраз початок лютого місяця, обстріли в Україні, ще була дуже така сильна атака перед самим Рамштайном, дуже багато балістики було, більше, ніж ми отримуємо. За одну ніч по Києву вдарило більше балістики, ніж ми отримували на той момент від наших партнерів на місяць, антибалістичних ракет. І ситуація була така, вони дивилися на нас і казали, ну, ви ж там важко, а як ви бачите, може вже потрібно сідати за стіл. Ми говоримо, ну, звичайно, що президент робить все, щоб отримати справедливий мир, але ми не можемо і не будемо здавати країну. Тому потрібен справедливий мир і реальні перемовини. Але ми показали цю візію якраз і сказали, що дивіться, зараз ми зробимо це, і це запрацює, і ситуація зміниться. Потім наступний Рамштайн, вже ситуація краща, і вони такі, відбувається прогрес. На третій Рамштайн ситуація вже набагато краще, і є послідовність в тих діях, які були там презентовані, і що реально відбувається на полі бою. І ця послідовність, вона просто пряма кореляція. Тому ми бачимо зараз багато міжнародних статей і меседжів від наших партнерів, комунікація Рюте, що переломний момент. Україна перехопила ініціативу, Україна є вікно можливостей. Україна в цьому напрямку перехопила ініціативу, в цьому, Україна тут покращила. У нас сьогодні є всі можливості для того, щоб будувати ці відносини з партнерами. Партнери починають більше вірити в те, що справедливий мир може бути в Україні, ми можемо з сильної позиції закінчувати війну. І задача далі тримати їх в комунікації, будувати ці відносини, отримати додатковий ресурс, інвестувати правильно його, давати додану вартість для наших партнерів і тим самим бити росіян. Перший Рамштайн. Я чув, що там взагалі ледь не змушували до капітуляції якоїсь, типу, що вже шансів у вас особливо немає. Ну такі якісь були незрозумілі діалоги. Настрій був дуже поганий. І прийшлося показувати цифри, що дивіться, ми в грудні вбили 35 тисяч росіян і важко поранили. Тобто не так все, є потенціал. Якщо ми зараз зробимо ось це, то взагалі ситуація переломиться. Вони, звичайно, так скептично дивилися на це, але зараз я вже не бачу такого настрою. Настрій взагалі інший. Настрій дуже оптимістичний, але нам важливо не зупинятися, а продовжувати робити все, що ми запланували. Нам потрібно кардинально робити зміни, які ми почали робити. І тоді все буде добре. Тоді ми зможемо отримати справедливий мир. Про повітря майже закінчуємо. Що зараз з Кримом відбувається? От поясніть. Дуже багато уваги, дуже багато всього туди летить. По суті, відбувається ізоляція Криму дронами. І в найближчий час виглядає так, що Крим перетвориться в острів. І це може призвести до дуже несподіваних наслідків для росіян. Більше нічого не можу говорити, але єдине, що ми правильно, як держава в цілому, спланували закупівлі на цей рік в лютому місяці. У нас не було грошей на робити закупівлі. Президент підтримав ідею зняти гроші з кінця року. Ми пішли на певний ризик. Тому що EU loan кредит ми ще не отримали вже червень місяць. У нас великих траншів допомоги не було. Ми фінансуємося внутрішнім бюджетом. Ми зняли ці гроші і ми зробили правильні закупівлі. Ми за 4 місяці за ці гроші закупили більше дронів, ніж за увесь минулий рік. І увага, на чому ми зробили акцент. На дронах з оптоволокном, на Middle Strike, і законтрактували їх, не буду говорити скільки, але це на 300% більше, ніж за весь минулий рік вже. Але ми тільки почали контрактувати, ми ще продовжуємо роботу по мідлстрайкам. На розвідку багато, там НРК і багато інших напрямків. Але те, що ми зробили тоді, воно зараз починає приносити результат, тому що йдуть постачання. Скажу більше, можливо, ви бачили новину, ми анонсували логістичний
локдаун. Це додаткові прямі кошти підрозділам, які активно використовують Middle Strike. Тобто ми, роблячи закупівлі сотень тисяч Middle Strike'ів, паралельно даємо прямі гроші на підрозділи, які вміють швидко закуповувати і використовувати Middle Strike. Тобто для росіян починається пекло, з яким дуже важко справитися. І це вікно можливостей, воно у нас на сьогоднішній момент є. Тобто логістика перерізається, Крим ізолюється, і це відбувається і на Сході в тому числі. Є пряма кореляція від того, скільки ми б'ємо по логістиці, до того, скільки штурмових дій відбувається на першій лінії. А скажу вам ще більше. Нещодавно ми разом з силами оборони зробили операцію, це продовження минулорічної операції. Ми її називали в минулому році Ашан, а в цьому році Арташан. Це операція, коли ми наакумулювали спеціально вироблені дрони, розвідувальну інформацію. І в минулому році за 3 ночі знищили майже 800 одиниць броньованої техніки у росіян. Це дронно-штурмова операція називалася? Це вона була суто дронова. 800 одиниць техніки за 3 доби, і наступну механізований наступ, це був травень минулого року, росіяни почали робити тільки в жовтні. Тобто півроку взагалі не було можливостей. А чого ми не робили це раніше? У нас вже 2 роки з колегою було питання, чого 100 дронів не може залетіти одночасно і випалити. Це було майже 1000 дронів за 3 доби. Минулого тижня ми зробили наступний етап цієї операції, називаємо Арташан. Був розроблений за останні півроку спеціальний снаряд, який розриває дуло для артилерії. Тому що насправді артилерію розбити звичайним снарядом, скидом з дрона, дуже важко. Її можна там обтрусити, далі використовувати. Був розроблений спеціальний снаряд, і за 2 ночі було знищено 250 одиниць артилерії у росіян. На все є відеопідтвердження, зрозуміло, що спеціальний снаряд і так далі. І зараз, бо ми бачимо, що ми продовжуємо втрачати людей завдяки тим даним, які побудували, бачимо, що ми, на жаль, продовжуємо втрачати людей, в тому числі від артилерії, і це там більше ніж 10%, і іноді доходить по ділянкам фронту до 20%. Тому ми просто взяли і за 2 доби знищили 250 одиниць артилерії у ворога. І це також впливає на те, як відбувається поле бою. Ми багато змінили чого з мінуванням на першій лінії. І окремо там з главкомом зробили спеціальну операцію, там також не будемо про неї детально говорити, але вона стосується мінування першої лінії. Тому насправді такі асиметричні дії, такі підходи, вони призводять до того, що зараз у нас є певна перевага, і я впевнений, що наші військові, сили оборони, Генеральний штаб, главком, вони знайдуть можливість, як скористатися вже на землі цими результатами для того, щоб правильно їх конвертувати. Але сезон туристичний в Криму в цьому році буде тільки для наших дронів. Ваш один радник сказав, що з Кримом тільки початок. Хороший радник в мене. Я підтримую свого радника. Окей. Які у вас стосунки з Сирським взагалі? Тому що про це дуже багато пишуть, ви багато місяців про це взагалі не говорили. В пресі розганяється, що у вас там якийсь жорсткий конфлікт, що ви там ледь не розмовляєте. Що насправді відбувається? Та насправді, дивіться, главком української армії, яка б'є ворога і захищає нашу свободу, які можуть бути відносини. Ми можемо по-різному дивитися на питання, там, робочі, реформи армії, на інноваційні там, якісь питання і так далі. І десь в нас можуть бути навіть там різні погляди і якісь суперечки, але нічого не може заважати нам бити росіян. Тому, звичайно, що в мене там є певні погляди на те, як потрібно щось робити. В нього є. У нас відбувається якась комунікація, але ми ніколи не доводимо до того, щоб обороноздатність або ефективність десь страждала від цього. Це достатньо конструктивні діалоги, іноді щось нам не подобається, але в цілому ми не дамо ворогу таку можливість внутрішніми якимись проблемами зіпсувати, скажімо, наші операції або інтенсивність наших дій. Тому ми знаходимо шляхи. От зараз ми буквально кілька днів тому погодили новий проєкт спільно. Це базовий рівень забезпечення наших бригад. Кожна бригада буде отримувати прогнозовану кількість дронів, НРК кожного місяця. У корпусів з'являться прогнозовані постачання. Тобто, але ми це погоджували 3 місяці. У нас різні погляди були, який відсоток, кому, як. Можна було це погодити за тиждень? Можна було.
Але врешті-решт все одно погодили. Тому деякі речі робляться довше, деякі швидше. Але наша ключова задача – це зупинити ворога, перемогти його і, звичайно, підтримувати лідерство в армії. Тому що сьогодні з'являється велика кількість командирів корпусів, бригад, яким потрібно допомагати, яким потрібно давати свободу, які повинні розвиватися. Потрібно робити таку меритократичну систему, побудовану на даних, де справедливий розподіл ресурсів відбувається, де менше ручного управління. Але я впевнений, що ми все це розбудуємо, і українська армія, вона вже є найсильнішою у світі, але буде ще сильніша. По Сирському ще одне питання. Що пишуть ЗМІ, що ви, коли прийшли на посаду, ви хотіли змінити головкома, називали там Білецького, Драпатого. Чи були такі розмови? І як він взагалі на вашу візію дивиться? Тому що це важливо, чи він її підтримує, чи ні. Я в перший день роботи на посаді показав цю візію главкому. Там жодних заперечень не було щодо цієї візії. Вона насправді там більш детальна, ніж там ми з вами зараз проговорюємо. Там є багато про технологічний розділ цій візії, що нам потрібні дешеві ракети. Ми активно зараз розвиваємо дешеві ракети щодо перехоплення шахедів і крилатих ракет. Є багато по дистанційному управлінню на полі бою, по мінуванню, там велика кількість напрямків. Тому от ще раз хочу сказати, я рухаюся не вліво, не вправо від цієї візії. Вона, звичайно, постійно оновлюється, але от я рухаюся щодо цього. Щодо інших там пліток, хто з ким говорив і так далі, навіть не хочу цього коментувати. Це завжди будуть якісь обговорення чогось. Давайте дивитися на поле бою. Сьогодні всі показники є на полі бою, да? І потрібно на них спиратися в аналізі того, чи все правильно рухається, чи неправильно. Як організаційно, управлінськи, так і ідеологічно. Знаєш, ви дуже спираєтесь на цифри. Чого є такі бригади, які показують суперрезультати, а є такі, які за місяць вбивають 5 росіян? Я бачу у вас таку статистику. Ми розробили приблизно 160 критеріїв для аналізу всіх бригад, які сьогодні є в українській армії, і по цим показникам проаналізували максимально всі ці бригади. Ми навіть там окремо впровадили рейтинг оцінка бойової результативності, тому, в принципі, більш-менш розуміємо ситуацію, яка відбувається. Це є багато причин. Потрібно закінчити корпусну реформу, яка сьогодні відбувається. Потрібно, щоб була відповідальність за смугу. Потрібно призначати командирів, які здатні організувати роботу бригад, призначати командирів бригад. Потрібно робити розподілення ресурсів достатньо справедливе, правильне, для того, щоб у всіх була можливість себе реалізовувати. До речі, ви так само можете впливати на росіян і допомагати розхитувати ворожий тил. Цим займається Крапка. Це команда, яка працює по росіянам у соцмережах. І, до речі, ви теж можете брати в цьому участь. Це реальна робота, за яку вам будуть платити, але головне, що ви будете приносити з дому реальну користь силам оборони. Хочете більше інформації? Залишив для вас QR-код. Скануйте і все дізнаєтесь. Я вас питав багато про приватний сектор, про дрони. Приватний сектор класно себе показав у цій війні. Державний. Що по державним заводам, тому що до 22-го року, в перші роки війни, було багато таких керівників цих заводів, які таке відчуття, що на Росію працювали, а не на Україну. Та й були, що на росіян працювали і зараз знаходяться в СІЗО. В мене ж там філософія – це відкривати ринки, все максимально віддавати приватному сектору, робити конкуренцію, переводити на тендери і так далі, і закуповувати все на основі ціни і ефективності. Тому державні підприємства не можуть витримувати, чесно кажучи, такий темп. У нас є класні продукти державні, деякі, які нищать ворога. Є, які ще розвиваються, є, які просто займаються бізнесом, не знаю, там, і, скажімо, повинні сидіти в тюрмі. Тобто є різні, да? Але все-таки ми бачимо, що сьогодні більше, ніж там, під 100%, 95% плюс ворога ми знищуємо продуктами, які створені приватними компаніями, перехоплюємо ми шахеди, ракети продуктами, які створені приватними компаніями. Але в нас є багато хорошого R&D, яке в подальшому, я сподіваюся, стане також частиною оборонізації нашої країни. У нас є той самий Нептун, який показав свій результат. У нас є лютий дрони, які показали свій результат. Тобто не можна казати також там, чорне-біле, оцінюючи державні компанії. Але вони точно потребують реформування і іншого підходу для того, щоб покращити свою результативність. І ми зараз працюємо над тим, щоб допомогти їм це зробити, цей крок вперед. Повірте, викликів там дуже багато.
Українська балістика, Грім-2, про який говорять вже не перший рік, є приватні компанії, вона вже є, вона буде найближчим часом, чи це ще не скоро? Тут може тільки президента процитувати, що будемо в цьому році бити балістикою росіян. Що по українському ППО? Тому що президент сказав, що його теж треба розробляти. Є приватні компанії, які зараз розробляють. В загальних рисах ми перші в світі, хто хакнули тему з дронами перехоплювачами, і у нас вже там компанії, напевно, 50, які їх виробляють. У нас є дешеві ракети, які виробляють як державні компанії, так і приватні. Ми велику кількість грантів видали на це і почали зараз активно тестувати вже дешеві ракети для збиття шахедів, і в тому числі крилатих ракет. У нас є, тестується кілька систем, і державні, і приватні, проти крилатих ракет, свої системи ППО. І те, що президент анонсував, антибалістичний проєкт великий є. І я вам так скажу, що він буде не один. Буде кілька консорціумів, які будуть розробляти антибалістичні проекти. Тому є окрема програма по ППО, і вона активно рухається. Давайте оцінювати по результату. Так? Будемо комунікувати, як змінюється конверсія перехоплення, будемо все тестувати. Але є оптимізм в мене, що ми там дотиснемо багато тем, які там роками не були дотиснуті. Останнє, про що ви говорили, це економіка Росії, горять НПЗ, чудово. Знову ж таки, наскільки це впливає на їхню економіку, тому що вона ніби стоїть, але все більше і більше з кожним місяцем починають росіяни жалітися на прильоти, на те, що щось горить, димить, їм це починає не подобатись. Да, зараз із-за конфлікту на Мідл-Іст росіяни приблизно, по нашим оцінкам, можуть заробляти до 150 мільйонів доларів на день. Тобто це будуть додаткові десятки мільярдів доларів для того, щоб воювати проти нашої країни. Нам потрібно продовжувати це робити, бити по економіці росіян, санкції накладати, боротьба з тіньовим флотом. Багато міжнародної роботи відбувається щодо цього напрямку. І єдине, що хочу сказати, ми на правильному шляху знаходимося. Ми вже ми бачимо, що відбувається навіть з паливом зараз і на півдні, на окупованій території, і в Криму, і навіть вже на тимчасово, хотів сказати, російській, може тимчасово російській території, в Росії самій. І ми бачимо, що все це працює. І зупиняється десь і експорт, і з тіньовим флотом проблеми. Тому потрібно продовжувати це робити. Є певний план щодо цього. Наші сили оборони прекрасно з цим справляються. Там президент особисто цим питанням займається. Тому в цьому напрямку інтенсивність також буде зростати точно. Російський флот, чого не можемо повністю покласти його? Я маю на увазі там танкери. Флот. Та чому? Здається, що... Ну, тіньовий я маю на увазі. Тіньовий флот. Я думав, той флот, якого вже майже немає. Тіньовий флот. Ну, ми бачимо, що партнери почали затримувати кораблі. І тенденція також позитивна щодо цього. Тобто ми з партнерами комунікуємо, МЗС працює з партнерами, президент на своєму рівні. Тобто тиск є на тіньовий флот, і там також є динаміка. Дивіться, це окремий великий проєкт, є розуміння, як по legal фреймворку дотиснути, працюючи з партнерами, що потрібно законодавстві партнерів приймати, що які суди повинні там працювати. Тобто Служба безпеки України активно цим займається. Там тиск йде, росіяни це точно також відчувають, тому цей напрямок, він дуже активний, насправді. У вас багато позитиву, був і негатив. Це, наприклад, замах на вашого радника Флеша. Які будуть відповіді? І наскільки, наприклад, вам більш там лячно за свою безпеку, тому що ви казали, там на Сумщині ті ж самі листівки розкидають, ще щось. Флеш вже стільки всього зробив для оборонізації нашої країни, що він вже, знаєте, і давно за себе, ще за 1000 людей помстився своєю роботою. Ось, але ми Флеша, звичайно, що будемо берегти. Флеша не дамо ображати більше. Ось, і ми йому вдячні за цю роботу, яку він виконує. І тому все буде добре. У мене непогана команда радників, і той же самий Сергій Стерненко, на якого також вже неодноразово були замахи. Ще до того, як він став моїм радником, і сподіваюся, вже не буде після того, коли він став моїм радником, але він також робить хорошу роботу в нашій команді. Ми бачимо, що Чмут зайшов в наглядову раду ООС і також там посилив певні позиції. Тому дбаємо про безпеку своєї команди і звертаємо увагу росіян до власної безпеки. Чмут якраз говорив про те, буквально нещодавно, що Європа, в принципі,
їй вигідно, що йде війна. Вони готуються, вони озброюються, і вони не сильно поспішають там якось допомагати більше. Чи відчуваєте це ви, чи можемо покладатися в якийсь момент тільки на себе? І з точки зору індустрії, я думаю, що от ми з вами сьогодні говорили, нам залишилося вирішити дві проблеми. Це балістика, як збивати балістику. І тут зрозумілий вже шлях, як нам власну антибалістику зробити. Все для цього у нас є, разом з інтеграцією з європейським ринком, з приватними компаніями. Друге – це каби. Тут Гріпени, ракета Метеор, впаде перший літак, який скидає каби, і каби швидко закінчаться, перестануть скидатися в такому масштабі. Звичайно, що шлях Європи щодо того, як швидше з нами інтегруватися і взагалі переозброїтися, він не досить швидкий. Він бюрократично складний. Ми до сих пір не отримали європейський кредит. І це велика проблема для нас. І ми його отримаємо, ми знайшли шлях, як без нього прожити. Те, що сьогодні ми з вами дискутували, да, розповідав я. Але він нам потрібен дуже терміново. Тому я там не вірю, що швидко все за один рік Європа переозброїться і буде там дуже швидкий прогрес. Але якщо порівнювати Європу сьогодні і в 2022 році, це взагалі інша Європа. І я певний, що в 2027 році це буде також інша Європа. Краще для нас. В 28-му ще сильніша Європа. Тому це той шлях, де ми, як певний лідер, який народився в Європі, який зараз показує приклад Європі, надихає на зміни. І те лідерство і наших військових, і президента в Європі, воно дозволяє швидше їм приймати рішення. Тому я впевнений, що сьогодні ми багато фінансуємо. Сьогодні європейці – це ключовий наш донор. Все, ми в цьому році, ми живемо перший рік, цей перший рік без американської допомоги. Є програма Pearl, де ми купуємо у американців за європейські гроші протибалістичні ракети і там засоби інші для ППО. Але це перший рік, коли у нас немає фінансової підтримки від Америки. І ми живемо разом з європейцями завдяки підтримці європейців. Тому це вже відповідь на ваше питання. Європейці можуть, і наша задача от будувати він-він відносини, де вони будуть більше з нами інтегровані в спільні проекти. І тоді неможливо буде нас перемогти. Ваш прогноз на 26 рік? Я, дивіться, не можу в ефір робити якісь свої прогнози. Єдине, що можу сказати, у нас є різні сценарії, які ми прогнозуємо. Вони залежать від багатьох критеріїв, чи буде Росії мобілізація, чи не буде. Це сильно поміняє картину мобілізації? Все буде добре. У нас є сценарій, що робити з цим. Ми швидше виконаємо наш план вбивати 50 тисяч, знищувати росіян. При такому сценарії картина бою змінилася. Ми знаємо, що робити із цим сценарієм. Тому єдине, що можу сказати, по всім доменам, про які ми сьогодні говорили, у нас є певний прогрес, у нас є вікно можливостей зараз. Ми це вікно можливостей не дамо закрити росіянам. Ми відкриємо нове вікно, коли будемо бачити, що це зачиняється. Ми готуємося до такого наступного етапу війни. Тому ми сподіваємося на справедливий мир, який ми посадимо росіян за стіл перемовин завдяки силі, завдяки тому, що ми, власне, самостійно прогнозуємо, що буде завтра, а не сподіваємося на когось. І наш президент все для цього точно робить. Але якщо буде інший сценарій, росіяни захочуть вже піти далі, ми відкриємо інше вікно і будемо далі їх бити. Єдність українського суспільства, допомога партнерів, наша швидка реакція на будь-які зміни на полі бою, захист кожного військового на полі бою, справедливість для всіх військовослужбовців, свобода. І ми все зробимо з росіянами далі в такій конструкції. Все для цього у нас є на сьогоднішній момент. Тому ми це показали, домашню роботу виконуємо, далі все буде також good. Німеччина нам допомагає зараз найбільше в світі, да, по грошам. І приїжджав міністр оборони Пісторіус, він взагалі, можна сказати, такий лідер Європи, щодо переозброєння, щодо озброєння України. Це він хотів з Петріотом зробити фотку, а йому сказали? Ні. Я йому пропонував, він сказав, у мене Петріот в Німеччині, я можу там зробити. Ми поїхали з ним в прифронтовий регіон, там 20 кілометрів десь до ЛБЗ, 25. І він потрапив якраз в дронно-штурмовий підрозділ, який ми дуже підтримуємо, там код 9.2. І ми показали, якраз потрапили на штурм
як штурмують. І він був в шоці від того, що відбувається. Там якраз хлопці там правильно скидами, дронами, все зробили і вже вбили всіх росіян. І вже наша піхота просто заходить на позиції, вже навіть нікого немає. Тобто, цікаво, що потрапив на такий момент, тому що якраз Німеччина фінансує, виділяє 500 мільйонів євро на фінансування дронно-штурмових підрозділів якраз. І тому це було цікаво подивитися. І він поїхав натхнений після цього, у нього там потім тур по Європі був, тобто він розповідав про ці емоції, які були також в Україні. По статистиці. Ми вбиваємо більше. Задача там 50 тисяч. Скільки наших гине? Ми ж це так само рахуємо і хочеться зменшувати. Це найважливіше питання, насправді, з усього нашого інтерв'ю. У нас є дуже позитивна тенденція. Ми останні місяці, у нас менше втрати наших людей. Ми говоримо і про тих, хто загинув, і про зниклих безвісті, і про менше поранених. У нас дуже позитивна тенденція в цьому напрямку. Ми запустили такий окремий рейтинг оцінки бойової результативності. Він будується на 3 параметрах. Це скільки ми окупували, де окупували територію, скільки ворог окупував території, скільки ми втратили людей і скільки ми нанесли втрат ворогу. Є формула дуже складна. Наприклад, там базово ми рахуємо, що там 10 втрат ворога до однієї втрати на нашому боці – це там коефіцієнт 1. Типа, взагалі ми хочемо вбивати 20 до 1, щоб коефіцієнт був. І як я казав, щоб більше ніж 200 росіян на квадратний кілометр. До речі, в травні ми вбили 252 росіяни на квадратний кілометр. А в жовтні минулого року було 67 росіян на квадратний кілометр. Тобто тенденція суперпозитивна. Так ось цей рейтинг, скажімо так, він дуже стимулює підрозділи, які про нього дізнаються. Ще не всі про нього знають, але ті, хто дізнаються про нього і бачать в своє місце, вони починають дуже сильно працювати над зменшенням втрат. І то взагалі там, ми знаємо, які бали працюють і стимулюють, да? Але в цьому напрямку це взагалі безцінно. Є одна відома бригада, дуже не будемо про неї говорити. Ось з командиром корпусу я багато спілкуюся, і куди відноситься ця бригада. І він, коли побачив своє місце в рейтингу, почав відразу, це неправильний рейтинг, там все якраз перша реакція. Але подальшому, вже 4-й місяць, він показує позитивну тенденцію по зменшенням втрат. Тобто він реально почав аналізувати, боротися за те, щоб менше втрачати, більше рішень приймати на основі даних, і це для нас велика цінність. Зараз ми впровадимо взагалі в ЄБАЛах, якраз покажемо цю оцінку бойової результативності, і всіх бригад, який буде позитивний баланс, вони будуть отримати додаткові бали. Тобто наша задача простимулювати зменшення втрат у підрозділів для того, щоб вони зростали в цьому рейтингу, отримували додаткові кошти. Тобто стимулювання ефективності. Це взагалі, можна сказати, новий етап розвитку ЄБАЛів. Я дуже радий, що ми його запустимо. І я думаю, там протягом місяця він вже запрацює. І ми побачимо, як ми ще будемо менше втрачати людей завдяки цьому підходу. Тому в них тенденція по зменшенню мобілізації, у нас побільшенню кількості, кого ми знищуємо. І Middle Strike, він також цьому допомагає. Тому що завдяки Middle Strike ми знищуємо і не просто піхоту російську, яких вони там збирають, там незрозуміло де. І ми вже більше з офіцерів знищуємо, або там ті, хто займається ребом, дронами і так далі. З одного боку. З іншого боку, це додаткові цифри, які йдуть по суті в цю цифру 50 тисяч. Ну і плюс нам потрібно підняти ефективність артилерії. Це також призведе до того, що ми зможемо більше знищувати ворога. Ми зараз припинили, як я говорив, закуповувати коротку артилерію і суто сфокусовані на дальній, 155-та дальня. І є план, як зробити так, щоб, по суті, ми артилерію змогли знищувати також більше позицій ворога, зупиняти наступи і так далі. Тому там всі міфи і легенди про те, що Федоров проти артилерії, це просто, Сказали, що ви не любите танки, арту, що вам тільки дрони, як Шміту. Я вірю в те, що майбутнє арти за лазерним наведенням, там Копперхеди ми активно використовуємо, але їх небагато. Зараз Вулкано закуповуємо снаряд, який з лазерним наведенням, його, по суті, дрон наводить на ціль. Це серйозно стає зброєю. Але рейндж повинен бути 30 плюс кілометрів, 40 кілометрів, більше кілометрів, для того, щоб можна було застосовувати гармати в таких умовах. Тому що в сьогоднішніх реаліях дуже важко. Вивести гармату для якоїсь операції – це прям окрема задача, це окрема операція. І стріляти на 14
10-11 кілометрів, ну це вже не дає багато результату. Тому потрібно збільшувати рейндж, потрібно робити. Тобто вся зброя повинна стати високоточною. От в цьому полягає там, ключова ідея. Зброя високоточна, дрони керовані оператором, а потім автономні. От така тенденція розвитку технологій. Ви мемчики про вас бачили? Хороші чи Що погані? раніше Федоров, можна одружитися в дії, зараз хочу вбити 50 тисяч росіян. Да, це я конкретно бачив. Це я конкретно бачив. Ну, побажаємо, що у вас все вийшло. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Не забудьте прокоментувати, як вам матеріал. І, звісно, що вподобайте відео, підпишіться на канал Пресинг і напишіть свою чесну думку в коментарях. Як ви оцінюєте роботу Михайла Федорова за перші 5 місяців на чолі Міністерства оборони? Поки зліва, що ви кажете, в Криму буде весело? Чудово.